Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні на перехресті в нас в гостях народний депутат України по 158-му мажоритарному окрузі Олександр Леонідович Суганяко. Я вас вітаю. Добрий день. Олександр Леонідовичу, завершилося сесійне півріччя. Народні депутати роз'їжджаються хто по Мальдівах, хто по Канарах. Ви зараз у Сумах. Чи збираєтесь виїхати у відпустку і куди? Ну, я вважав і вважаю, що найбільша робота, яку має виконувати депутат, особливо депутат-мажоритарник, який обраний людьми, це все ж таки комунікація з людьми, співпраця з людьми, з громадами, це вивчення їх думки, їх реакції на те, що відбувається в державі. От, тому я от, минулого тижня, коли закінчилась сесія, от, і з понеділка вже наступний тиждень я проїхав Белопілля, Ворожба, Путівль, Глухів, Шостка, тобто по і своєму окрузі, і округу, і іншим містам Сумщини. Щойно повернувся з Краснопільщини, де була сесія Краснопільської громади, і планую максимально попрацювати з громадами, максимально попрацювати з виборцями, максимально попрацювати на своєму окрузі, щоб все ж таки ми на вересень вийшли з якоюсь спільною програмою дій, от, і зробили те, що можна зробити, тому що ви ж знаєте, що вже почнеться там і президентська кампанія, і потім і парламентська, от, і вже владі буде, на жаль, не до людей. З точки зору якихось вирішення їх безлічі проблем, а більше буде піару, популізму. От, тому хотілося б підготувати ряд якихось і законодавчих ініціатив, і економічних програм, щоб все ж таки максимально зробити щось для Сумщини. Бо я вважав і вважаю, що Сумщина, ну, заслуговує на краще. Ну, про Сумщину ми поговоримо дещо пізніше, а стосовно бути поближче до людей і про законотворчу діяльність вашу у парламенті. Останній пленарний тиждень завершився грандіозними мітингами так званих євробляхерів. До речі, як ви голосували за ті закони, чи проголосували, бо я знаю, деякі депутати навіть постраждали від мітингарів. Той же козак Гаврилюк, який так само вийшов це, з народу. Так, це, пане Микола, це ще раз свідчить про те, що, так сказати, будь з людьми. От, чуй їх, відчувай їх, бо я вважаю, що, можливо, їх ініціативи і, можливо, не найстратегічніші, да? Є більш важливі питання. Зарплати, пенсії, економіка, виживання сьогодні. Є мільйони людей, які потребують такої ж уваги з боку держави. Більше, ніж представники євросили, да? Або як їх називають євробляхери. Але вони більш енергійні, більш активні. Але ж їх питання давно ж стояло на порядку денному. Давно, якщо вже парламент відчуває, що це буде питання, давно можна було відреагувати і, так би мовити, прийняти те чи інше рішення. Хоча б воно, нехай воно було б не остаточне, всіх влаштовувало. Компромісне, але б воно було прийнято і не дало приводу для збурення. А так, дійсно, коли євробляхери поганяли, так би мовити, парламент, я їх багатьох знаю, я з ними спілкувався, там більшість нормальних людей. Нормальних людей, адекватних нормальних людей. Але ж вони ж вимагають визначитись, прийміть відповідне рішення, щоб ми були в якомусь правовому полі. Визначиться, прийміть рішення, і ми будемо на підставі діючого закону, якщо це не врегульовано, на підставі діючого закону рухатися, так би мовити, вже і бути, так би мовити, ну, законослухняними. Але ж ви ж бачите, як ефективно попрацював парламент. П'ятницю, що ніколи не було за 4 роки, прийняли не тільки, так би мовити, в першому читанні закон про, так би мовити, автомарки на євро-номерах, а й задовольнили прохання і вимоги шахтарів, які тихенько там стукали касками. От, але ж перед ними держава заборгувала. Їм заборгували. Мабуть, потрібно голосніше грюкати касками. Так, да, мабуть, потрібно. Тому я вважаю, що парламент і парламентарі мають постійно підтримати зв'язок з громадянським суспільством, відчувати його настрій, йти на упередження. От, не доводити до крайнощів,
От, виносити це в сесійну залу, публічне обговорення, приймати ті чи інші рішення, або звертатися до громад з відповідними поясненнями, роз'ясненнями, якщо цього не можна зробити. От, тобто... Олександр Леонідович, окрім інформаційного шуму, який стався в останній пленарний тиждень, на вашу думку, які закони не вдалося прийняти, а вони нам надто аж потрібні? Чи не зарано депутати пішли у відпустку? Ну, найголовніші закони, на жаль, навіть не стоять в порядку денному. Ну, наприклад? Найголовніші, на мій погляд, закони – це ті закони, які врегульовують базові принципи функціонування нашої держави. Це закони, які посилюють відповідальність за порушення трудового законодавства. Це закони, які... закладають норми, які дають поштовх і розвиток економіці. Це закони, які захищають права людей праці. Це, можливо, зміни або до Конституції, або до законів про працю, де певна частка в собівартості будь-якої продукції маєте виключно на фонд заробітної плати. Це ті закони, які не збурюють суспільство. Це ті закони, які не дозволяють доводити до ситуації, як з нашим машинобудівним підприємством. Коли люди 7 місяців не отримують зарплату, а олігархи судяться за сотні мільярдів, так сказати, доларів десь, так сказати, в інших державах от, через свої офшорні компанії. От до цього не треба було доводити. Оці базові закони. Але ці закони не стоять в порядку денному і не будуть цією владою поставлені. Але є ті закони, які, можливо, і не головні, а іншого рівня, але теж важливі, які дозволяють змінювати цю систему. Ну, це ви знаєте, це треба було давно вже замінити ЦВК. На жаль, так і цього не сталося. І це, мабуть, вже буде відтерміновано на наступну сесію, на вересень. От. Це ті закони, які давно вимагало громадянське суспільство. Недоторканність, закон про імпічмент. Тобто це ті закони, які напряму не впливають на наше благополуччя. Да? Але це ще є одним із вимог Майдану, який відбувся. Але це є один із вимог Майдану, і це те, що є підґрунтям для зміни системи, для реальної боротьби з корупцією, для реальної переформатування держави на якісь соціально орієнтовані рейки, для реальної, скажімо, хай не боротьби або зміни олігархічного режиму, якщо вже не лякати суспільство боротьбою. От. Це є підґрунтя. І закон про імпічмент, і скасування недоторканності для, так би мовити, ВІП-політиків, і новий склад ЦВК. Вдалося все ж таки прийняти остаточно всі рішення, пов'язані з початком функціонування антикорупційного суду. Будемо сподіватися, що якийсь крок вперед ми зробили. Хоч я і наша політична сила, Соціал-демократична партія, вважає, що зміна назви не дасть кардинальної зміни якості. Ну, першу гілку суддійську треба все ж таки обирати з найкращих, найрейтинговіших, найавторитетніших юристів за поданням правничих спільнот, але має обирати громадянське суспільство, які на містах більш краще знають і, так би мовити, репутацію, і фах тощо того чи іншого юриста, правника, правозахисника. Ну, але якщо вже суспільство вимагало і міжнародні партнери вимагали прийняття рішень про антикорупційний суд, то це було вже остаточно зроблено. Будемо сподіватися, що якийсь крок все ж таки до реальної боротьби з корупцією, про які вже декілька років ми тільки кажемо, буде зроблено. Тому вже не буде підстав казати, що ми ж от розслідували, ми ж подали, а хтось там не, так би мовити, не розглянув це подання, цю кримінальну справу і не судив. От, тепер вже є всі інституції, які мають боротися з корупцією. Тільки має бути політична воля, щоб почати цей процес. Зміна складу ЦВК, закон про імпічмент, соціально орієнтовані законопроекти, які, ви говорите, мають бути прийняті уже восени. Повернуться депутати з відпусток, з курортів, засмаглі,
відпочилі. Але ж у суспільстві зараз назріває теза про те, що у парламенті немає більшості. Як будуть прийматися ці закони? А експерти говорять, що вересень, листопад, зима у нас будуть досить спекотними в політичному плані. Чи є зараз більшість у парламенті? Ви знаєте, от, я вважаю і вважав, що ну, відповідальність за те, що відбувається в державі, несуть обрані. Їх, у них більший рівень відповідальності. Вони мають відповідатися за всі ті недоліки, за все те, що відбувається в державі. Тому парламент, як і президент, як і кабінет міністрів, мають більшу відповідальність перед суспільством за все те, що суспільство недоотримало або недоотримує. От. Я з цим повністю згоден. Але ми з вами маємо розуміти, що оцей недосконалий парламент обирає громадянське суспільство. От. І, так би мовити, хотілося б, щоб в наступному все ж таки більш свідомо люди ставилися до свого вибору. Я не знімаю відповідальності з парламенту. Цей парламент недосконалий. І, на жаль, він, в ньому ж нема навіть центрів, політичних центрів, які сповідують ті чи інші принципи, світогляд якийсь. Розумієте? Є така солянка з 356 партій, як в політикумі, от, які рухаються по якимось сотням стежин, а не визначають якісь певні дороговказ і певну дорогу, там ліберальний розвиток або соціал-демократичний розвиток. От. Але ж цей парламент обирає суспільство. От. Тому цей парламент, ви ж бачите, що є для нього мотиватором? Євробрахери, тиск громадянського суспільства. От. І він може ефективно працювати. В п'ятницю ніколи такого не було. І по шахтарям прийняли, і по євробляхерам прийняли, і багато інших законів прийняли. Значить, громадянське суспільство треба, щоб воно постійно давало якийсь такий сильний сигнал, щоб цей парламент працював вже так, такий, який він є. Але в цього парламента, як і в суспільстві в цілому, він же ж віддзеркалення суспільства. Нема стратегічного світогляду. Яку державу ми хочемо побудувати? На яких базових принципах? Державу, в якій панує олігархат? Державу, в якій топ-менеджери отримують мільйони, а прості люди – копійки? Державу, в якій є природні монополії в приватних руках? Державу, в якій безпредельно олігархи встановлюють ціни на все, на тарифи, на будь-яке, так би мовити, платежі? Або все ж таки державу, де є контроль з боку громадянського суспільства, є контроль за ринком праці, є достойні зарплати і пенсії. От я вчора був в медичному центрі. Ну як може бути вмотивований лікар, який отримує 4-5 тисяч гривень? Як працює медична сестра, отримуючи 3-4 тисячі гривень? Розумієте? Ну, на жаль, такі явища у нас в державі існують, але обіцяють нам медичну реформу. Так, да, ну обіцяють. От, але ж, пане Миколо, от ми з вами усвідомлюємо і знаємо чітко одне, що навіть нічого не міняючи, навіть не втручаючи в законодавчий процес, не виходячи на якісь складні речі, да, достатньо всього лиш політичної волі, щоб в державному підприємстві за 5 хвилин, якщо ви або я призначений керівником, повернути соціальну справедливість і дати, скажімо, надію тисячам людей на якісне життя вже сьогодні. Просто перерозподілити штатний розклад. Щоб керівник не отримував там 2-3 мільйони і топ-менеджмент, а працівник 3 тисячі, а просто керівник за ну, більшу інтенсивність, за більшу відповідальність має отримати там 10 разів більше, ніж працівник, ну умовно кажучи, да? Ну не в 10 тисяч разів. І для цього нічого, повірте, не треба. От. І таких речей дуже багато. В тому числі і при прийнятті тих же бюджетів депутатами будь-якого рівня, врахувати перш за все інтереси громад і людей. Багато речей можна змінити, не приймаючи ніяких
це саме. Ну, якщо от ми ж повернемось до Сумщини, Сумщина, яка добуває нафту, не має доріг. Ну що це таке? Сумщина має бути як Кувейт. Да? Зараз ми про це й поговоримо. Ви сказали про безробіття, про соціальну несправедливість, коли топ-менеджер отримує мільйонні гонорари, а на державних підприємствах. А звичайний робітник на державних мінімум. Підприємствах. Оце ж лякає. У нас є інша проблема. На території Сумщини, за останніми даними, більше 14 тисяч офіційних лише безробітних. А руйнується завод колишній імені Фрунзе. 6 тисяч працівників стають на грані звільнення. Самі звільняються, оскільки ви вже сказали, що не отримують зарплатню більше як півроку. Ви, як депутат, чим намагаєтеся посприяти відновленню підприємства, чи, можливо, націоналізацію? Ви неодноразово про це говорили. Що за останній місяць було зроблено саме вами, вашою командою, вашими однодумцями в парламенті? Ви ж розумієте, що заборгованість по зарплаті зараз порядком 120 мільйонів. Це якщо перевести в тверду валюту, да, це ну, порядка там, 4 мільйони доларів. А позов між двома офшорними компаніями в лондонському суді – 350 мільйонів доларів. Давайте називати імена. Хто ці власники? Ну, є три, так би мовити… Кінцеві бенефіціари. Да, кінцеві бенефіціари, три власники, але вони, наскільки я розумію, це дві команди. Є група нашого сумчанина Лук'яненка і Новінського, нині діючого народного депутата України від ОПА-блока. От. І є команда групи Григорішина. І зараз підприємством керує менеджмент Григорішина. Ці дві компанії, які реалізовували продукцію через офшорні фірми, от, власне кажучи, і судяться за те, щоб поділити надприбутки. Бо ціна позову 350 мільйонів. Ціна тільки судових витрат 5,5 мільйона фунтів стерлінгів, яка вже визнана лондонським судом. Це більше, ніж заборгованість по зарплаті. Тільки юристи отримали більше цих двох офшорок, вибачте, ніж от ці тисячі людей, які працюють на цих власників. Я не даю оцінки ні той, ні іншій групі. Є закон. І є Конституція України, яка каже, власність зобов'язує. Була велика приватизація, були взяті певні зобов'язання по модернізації підприємства, по збереженню робочих місць, що не виконано. У держави є всі підґрунтя спитати власників за ефективність використання. Мало того, підприємство ж знаходиться на території міста Суми. Люди живуть в місті Сумах. Якщо вони не отримують зарплату, нема відрахувань пенсійний фонд, не формуються ж їх пенсійні фонди, нічого буде їм і іншим платити пенсії. От. І є заборгованість, на мій, по моїй інформації, дуже велика вже, це десятки мільйонів за земельні податки місту Суми. Вже у міста є право спитати з підприємства або поставити своїх керуючих через процедуру антикризового керування. Законні підстави для цього є? Безперечно. Законні підстави є. Місто може вже порушувати, якщо є заборгованість, якщо вона певний час не погашається, там, по-моєму, 3 місяці, воно може подати до господарського суду і ставити питання або про погашення заборгованості, або про порушення справи про банкрутство і ставити своїх керуючих, які мають регулювати далі відносини на підприємстві. Є у держави право спитати або з власників, чому не працює підприємство, або ставити питання, як мінімум, ну, якщо не лякати суспільство вже націоналізацію, да, тими гаслами минулих епох, то про реституцію. Тобто про повернення статус-кво, про повернення держави, і держава має взяти відповідальність за перспективою розвитку цього підприємства. Ви ж розумієте, окрім, скажімо, безпосереднього функціонування підприємства, це ж місто в місті. Це велика площа, на якій знаходяться сотні цехів, будівель, які мають або функціонувати, або бути перепрофілірувані. Що ж має з ними те саме? Це потужна технічна площадка з комунікаціями тощо. Це ж, по суті, місто в місті. І воно має працювати. І вже є всі підстави, щоб спитати або
підприємство працює і є якась програма виводу його з кризи, от, погашення, перш за все, заборгованості. Ну, врешті-решт, є ж закони про, якщо там певний термін не платиться заборгованість по зарплаті, має бути порушені кримінальні справи, от, прокуратура, розбиратися, там, правоохоронні органи. І чому? На даний час на це закривають очі. Ну, поки що я не бачу, що є якась адекватна реакція. І швидка реакція. Стосовно доріг, на вашому окрузі ремонтуються дороги чи ні? Я, от, щоб по машинобудівному підприємству, ми це питання постійно тримаємо на контролі. Буквально позавчора я зустрівся, ну, випадково, бо хожу ж по місту, з представниками незалежної профспілки, які якраз от були ініціаторами цієї останньої, так сказати, збурення фрунзенців, ну, або підприємства, голодної ходи. От. І я думаю, що ми все ж таки, я неодноразово виступав із трибуни Верховної Ради, звертався з цього приводу і до прем'єр-міністра. Я думаю, що ми разом з машинобудівниками в вересні це питання однозначно уже категорично, принципово поставимо або перед урядом, або перед парламентом, щоб вони визначилися. От. І зробили те, що може держава зробити для того, щоб все ж таки ми зберегли це підприємство. Або ми зрозуміли наступну подальшу долю цього підприємства, цієї території, цих цехів і цих людей. Бо у нас же ж будується, на жаль, набагато менше, ніж руйнується. Про дороги. Це питання питань. Цим питанням я займаюся, ну, постійно. От, хоч це, можливо, і не моя спеціалізація, не мій фах, але я розумію, що, ну, наша Сумщина з вами, національно-патріотична, яка тримає 600 кілометрів кордону з країною-агресором, ну, заслуговує на краще. Бо літаки ж у нас, аеродром не працює, от, рух потягів значно скорочено, хоча б нам зробити в нормальному стані наші дороги, які з'єднують нас із центром держави і з іншими регіонами. От. На жаль, дуже мало зроблено. Те рішення, яке ми прийняли, про яке ви, пане Микола, сказали дуже вірно, це ж було, пам'ятаєте, мабуть, 15-й ще рік, виїзне засідання Комітету з питань транспорту на Сумщину, ми прийняли рішення відновити і капітально відбудувати оцей автобан Київ-Суми-Юнаківка Н-07. І до цього рішення ми йшли довгих 3 роки, воно було прийнято в 15-му, от, в кінці 15-го, на початку 16-го, виїзним засіданням. Довгих 3 роки йшли, нарешті були виділені ці 117 мільйонів, які мали йти на капітальний ремонт цього автобану, цієї дороги. От. І в зв'язку з тим, що оскаржено тендер певними компаніями, які паразитують на дорожньому напрямку сумнівного походження, проти яких чомусь нема відповідної реакції, опять же ж, державної влади і правоохоронних органів, і вони оскаржують, тобто паралізували результати цього тендеру, оскаржують його там в антимонопольному комітеті тощо, от, то начебто з цього приводу Кабмін зняв ці 117 мільйонів і перерозподілив. Ми написали своє звернення, висказали своє обурення. От, безпосередньо, так сказати, ну, по крайній мірі, я знаю, що і Олег Вячеславович, от, з Миколою Івановичем Лавриком, ми підходили до прем'єр-міністра України Гройсмана і сказали, що так не буде. Він пообіцяв, що якщо дорожники доопрацюють всі ці питання спірні, то ці кошти будуть повернені. І ми будемо робити все, щоб так і відбулося. Бо ми вважаємо, що, ну, Сумщина заслуговує на нормальне сполучення з центром і з іншими регіонами. Те ж саме стосується і місцевих доріг. От я сьогодні був на засіданні Краснопільської громади. 26 липня буде тендер по дорозі з Краснопілля в Угроєди. Такі ж є ризики від цієї ж компанії, яка, так би мовити, ламає всі тендери, що вона трутиться і тут, такі ж є ризики. Але треба робити, я вважаю, і державі, і дорожнім службам все можливе, щоб, по-перше, нормально готувати процедуру, щоб не було підстав для оскарження, бути готовими до цього. І оскільки гроші є на ремонт цієї дороги,
це митні гроші, які ми вже отримали і, так би мовити, заощаджили для конкретної дороги Краснопілля-Угроїди. Треба зробити все, щоб ця дорога була зроблена. Бо людям, тим бабушкам, от я, з якими я сотнями зустрічався, простим людям, вони не розуміють, якісь тендери, да, красиві назви, от, що хтось зриває. Їм треба, щоб дорога була. От, влада має забезпечити, щоб була зроблена дорога. Ви ж обіцяли, зробіть дорогу. Оце буде найкращим, так би мовити, відповіддю громаді, людям, що дорогу, от як зробили дорогу від Угроїд до Торії, ці 6 кілометрів, але це вже такий сучасний, ну, хай не автобан, але сучасна, нормальна європейська дорога, якісна, от, і люди ж це відчувають. Тобто за дороги на Сумщині будуть? Будемо робити все для того, щоб вони були. Такий прогноз від народного депутата України Олександра Суганяка. Я з вами мушу прощатися. До побачення. До побачення. І до нових зустрічей на перехресті.